Доброго здоров'я всім! Вас вітає образна школа уяви. Сьогодні ми поговоримо про родове помістя. Родове помістя – це природне середовище життя людини. Без родового помістя ми не дійдемо до істини. Ну ніяк, як не крути. Не дійдемо до щастя, не дійдемо до самодостатності, не дійдемо до правди і не дійдемо до земного раю. Щоб розібратися, що таке родове помістя, треба спочатку запитатися прості питання, дати відповіді на них. Середовище існування для різних істот, які створені на землі. Для птиці, для птахів. Що це є? Небо, в якому вони літають, так. Гніздяться вони в гніздах, живуть вони в гніздах або в норах, наприклад, там на узбережжях, залежно які птахи різні. Гнізда ще можуть робити в траві, але основне їхнє місце існування – це, по суті, небо. Вони літають. Риба. Вроді очевидні питання, так? Для риби це вода. Вона живе в воді, в ній харчується. Це її середовище, природне середовище існування. Різних тварин можна взяти. Савці, там, коні, там, так? Наприклад, яке їхнє середовище існування? Земля, поле, ті там. Якщо подивитися уважно, поспостерігати за природою, все стає зрозумілим. Тепер беремо людину. Беремо людину. Її природне середовище існування. Що це є? То, очевидно, відповідь – земля. Людина живе на землі, так як всі істоти. Людина вважається вінцем еволюції. Вона самою розумною істотою рахується на землі, сотворінням божественним. Тепер так не скажеш, по тому, як ми живемо. Якщо подивитись, де тепер люди живуть, в якому неприродньому середовищі, то стає зрозуміло, очевидно, що люди не туди йдуть. Середовище життя людини – це є земля. Це ж просто. Земля створена для людини. І все живе створене для людини. Якщо людина не живе на землі, вона, значить, відбилася від природи. По суті, вона відійшла від Бога, від свого призначення. Вона покинула своє середовище природнє існування і зайшла в якийсь штучний світ. Штучно створений світ, який, по суті, вона сама ж створила. Тепер, чому родове помістя? Дуже часто зустрічав, що чому помістя? По-українськи це маєток, або садиба. Цікаво. Можна і так, звичайно. Бо помістя ніби це асоціюється з поміщиками. І колись ще я з історії це читав, якісь там мультики ще дивився, там показували поміщиків, як якихось панів, які там знущалися над іншими людьми. Це ніби були багаті, самодостатні люди. Коли заглибитись, дивитися чи не через призму історії, а через призму українського людського літопису, то стає зрозуміло мені, особисто це моя думка знову, це мої казки, стає зрозуміло, що якраз поміщиків обрехали. Тобто в системі поміщики самостійні, самодостатні, сильні люди на землі, які мають все своє, були невигідні. І їм було потрібно в системі зробити такі качелі, щоб поміщиків обрехати, що це якісь ізверги, які там не дають жити босоті. Босотою були ті люди, які вже не хотіли працювати, які хотіли жити на халяву. Тобто вони вже, гроші, всякі там лінь, безділля, за рахунок когось. І от поміщиків так от. Колись був такий період розкулачування теж. Більшовицька влада, коли приходила, вона забирала наших людей землю з їхніх хуторів, тоді називали це хуторами. Там були родові помістя ще, по суті, можна сказати, останні такі з Русі ведичної. Їх зганяли в села, давали малу площу. І таке розкулачування відбувалося. Бо людина в себе на землі є самодостатньою. Вона сама себе годує, вона не залежить від системи. Вона має свою воду, має свій сад, свій ліс, свою деревину, бо все належить народу, тобто все розподілено народу. Тобто вона самодостатня. Їй там, що там є, який там курс долара, чи є там, що там, я не знаю, що їй скажуть, які там ціна в магазині на яблука, та їй плівать на це.
плювати їй на це, розумієте? Вона от має вдома яблука, багато має, вона ще може її роздавати. Вона має вдома вже тої картоплі, тих там пшениці, там, що там понавирощувала собі там овочі, зелень, фрукти, ягоди, вона там має свої там будівлі, які там вільні від цих всяких системних зобов'язань. Тобто вона не залежить від сміття і не треба купувати. І що плюс того, вона здоровою стає, так, бо вона харчується максимально екологічною їжею, бо вона її, по суті, не забруднює сама, бо вона розуміє. Ну, це якщо ми говоримо про творців родових помість, то вони ж розуміються, нащо я буду себе травити своїх дітей, якщо я потім получу в результаті букет хвороб і мій рід буде слабшати. Тобто творець родового помістя, він розуміє це. Ну ось, родове помістя – це природнє середовище життя людини. Родове помістя – це, коротше, знаєте, як, ну знову, я приклад наводив в попередніх там розмовах, оцих уроках, про те, що от, на прикладі технократичному, що от люди купують там саму дорогу машину, якісь там Lamborghini чи Ferrari, і ми не можемо уявити, що він там буде заїжджати на якісь шарашкіні заправки, ремонтуватись десь там, не знаю де, там, де лишніх запчастин лишається після ремонту багато, і масло купляти якесь, взагалі заливати туди для бензопили чи що там, переробку. Тобто, по-любому людина буде за цією автомобілем слідкувати, тобто вона буде старатися все найкраще дати йому. Ну, тіло людське, я вже говорив про це, що це найкращий досконалий механізм. Феррарі – це просто барахло порівняно з людським тілом. От людське тіло керується думкою людини. Що ти подумав, туди все рухається. От дивіться, от мене все слухає. Це вроді не свідомі рухи, але вони насправді свідомі. Тобто я рухаю, я керую думкою, керую своїм тілом, досконалим аватаром, досконалим механізмом, храмом для душі божественної, для духу. Тобто це все мені підпорядковано. Моя воля рухає моїм тілом. І виходить, що щоб оце тіло, так як то Lamborghini, нормально працювало, ну, наші предки ще казали ще донедавна, і тепер ще говорять, що в здоровому тілі здоровий дух, і там, де здоровий дух, там здорове тіло. Це ніби взаємопов'язані речі. І от, що виходить, що от оце родове помістя, це по суті оце середовище, оце місце, яке обслуговує цю людину. Тобто воно їй служить. Людина йому служить, ну, людина якби служить, бо це природньо працювати на землі, вирощувати, вона якби приділяє увагу, любов дарує, і все взамін отримує теж цю любов від цього всього, що вона подарувала любов там матусі землі, подарувала любов там кущам, деревам, квітам, там працю якусь вклала, там потрудилася, втомилася. Всі ці рослини відчувають цю турботу людини, і потім вони дають їй свої плоди. І людина їх з'їдає, і цю силу назад отримує ще сторицею. Тобто, по суті, людина прокачує свій аватар. Вона відкриває його всі надможливості. Так як оце Феррарі заправлене там на найкращій заправці, змащене найкращим мастилом, на найкращих шинах, воно там на Формулі 1 перемагає. Так? Бо якщо якось бадягу залити, воно проїде там пару кілометрів, заглохне і все, бо в нього там все там чітко зроблено. Ну, а людина так само все чітко зроблено. Що тепер люди в себе пхають? І ну, що хотіти від людей, які живуть, наприклад, там в кам'яних джунглях технократичних, де от постійно вихлопи, гази, де вони зачіпають всюди, і по місці зараз зачіпаються вихлопи, гази, бо вони в небесах, там це все клубиться, ці кислотні дощі, забруднення йде повсюди по землі. Але все рівно порівняти, що ти якби все рівно ти маєш свій сад, свій город, і ти вже безпосередньо хоч сам ту хіматуру не лиєш на ці свої овочі, фрукти, ягоди, зелень, яку ти вирощуєш, а воно там паде з дощем якимось меншому набагато відсотку, ніж коли ти безпосередньо це все пшикаєш і потім своїх дітей годуєш, то ти, звичайно, все рівно харчуєшся кращою їжею. Якщо ти харчуєшся кращим пальним, ну, називаємо це пальним, так, по системному, технократичному, паливо. Ну, то навіть от вчені, що вже тепер розклали їжу на калорії. Тобто калорії. І от ми їмо цю їжу, це паливо. І ми, відповідно, яке ми паливо їмо, такий отримуємо результат, що ми можемо вижити з свого тіла. Тобто, які можливості. Але тіло пов'язане ще не тільки з тілом. В тілі живе дух і душа. Вони так само живляться цим всім навколишнім середовищем. Тобто вони живляться, дух там живиться від духів природи, від духа землі, духа води, духа там їжі, навіть тих самих фруктів, овочів, дерев. Тобто всюди є дух. В всіх релігійних течіях це сказано. Потім є душа. А душа живиться почуттями, емоціями. Тобто вона дивиться на це все, на цю красу, як весною все квітне, як літом все дозріває, як осінь всі ці плоди прекрасні є, і вони все красиве на вигляд, і це все випликане тобою, твоїми рідними, там все любов'ю повите, працею там. І ти от це споживаєш, і ти живиш дух, душу і тіло. Тому порозумітися людям, які живуть вже в родових помістях, і людям, які живуть в кам'яних джунглях, буде дуже складно.
Тому що те, що я говорю зараз вам, це просто казки. Для багатьох будуть звучати просто як казки. Да, я собі купив в супермаркеті, я колись так само мислив, зразу вам кажу. До 33 років я там взагалі казав, наше мені це все село. Хоча я дуже колись любив село в дитинстві, але потім, коли почався бізнес, там гроші пішли трошки, то і почав думати, наше мені село, наше важко працювати, якщо я це все куплю. Ну, здоров'я не купиш за гроші насправді. Як би не придумували, що би не казали, ми до цього дійдемо поступово. Чому? Бо, вроді, здається, можна і за гроші найкращу їжу купити. Ну ми так собі це думаємо. Найкращу їжу можна тільки виростити в родовому помісті, бо це твоя власна їжа. Вона просочена твоїм тілом твоїх рідних, і вона відчуває, вона знає про тебе все. Так, тепер повернемося знову до цього природнього середовища. Дивіться, риба плаває в воді. У мене колись був, коли був вже на квартирі, ми мали в дитинстві акваріум. Заведено вести акваріум і туди рибок запускати, щоб діти заспокоїлись. Це доведено психологами різними, що от людина спостерігає за рибками, як вони плавають, і в неї психіка заспокоїться. Це було колись дуже популярно, зараз вже це менше популярно. Тримати акваріум вдома. Рибку можна поставити в акваріум? Можна. Вона буде жити в акваріумі. Моя практика життя доводила, що живе в акваріумі вона. Ну там не теж помирали, якщо там за ними не доглянеш. Але вони там жили. Потім пташку. Різні є пташки, папушки, канарейки, які там птахи є, чи там кури, чи там що там навіть такі. Їх можна посадити в клітку? Можна посадити в клітку. Вони там будуть жити? Будуть жити. У нас жили колись папушки на квартирі. Двоє папушки, жили прекрасно. Жили, ти їх годував, вони собі там в клітці. Деколи відпускав, це ми зараз дійдемо до того. Тобто знову, можна жити в клітці. Тигра, можна поставити в клітку. Цирк. Цирк показується, що можна. Зоопарки показуються, можна завести в клітку. Коня можна там уздечкою прив'язати там, і не пускати його тільки в стайні, там, і в йодофіри, і не дати йому там бігати. Можна? Можна. Тобто людина може все запхати в клітку. І може себе запхати в клітку. Ну, клітка людини – це що таке є? Це є відсутність життя на землі. Тобто людина, так само, як і ведмедя, є насправді барлога. Це будинок. Коли холодно, холодний період, людина має свою хатину. Вона в ній проживає холодний період, там має пічку, обігрівають, там це все. Але все рівно вона живе на землі. Це рахується, що вона живе на землі. Вона виходить з двору, зразу земля. Зразу трава, земля. Це близько до землі ця хатина. Вона на першому поверсі, прямо до землі зв'язана. Колись хатини були зовсім ще краще зроблені, вони там повністю з землею були зв'язані. Зараз вже ці бетони, то все воно частково відключає цю зв'язок з землею. Але все рівно порівняти з бетонною кліткою, яка там, наприклад, десь на 9-му поверсі, на 10-му, на 20-му, на 30-му, яка зроблена з бетону, з арматури, там, з якихось неприродних елементів землі, які беруться ресурси землі, поєднуються в неприродних сполуках. І це збудовано там, обкладено щось якимись там штучними речами, євроремонтами. І людина там живе, ну це по суті клітка для людини. Ну та що по суті, так і є. Тобто, якщо дивитися справді в очі, це є клітка, в яку людина сама добровільно заходить. Ну, або все рівно там є воля присутня. Тобто тут всі показують, що це гарно так жити, людина дивиться, дійсно так класно жити, і вона йде туди, витрачає свій час, життєвий ресурс, щоб здобути цю клітку, і поселяється туди. І живе там. Може ви пам'ятаєте, якось так, от недавно дивимося деколи фільми такі, там ще минулі фільми, там як от були оці, як ці гуртожитки жили люди. Ну, от навіть студенти так вчаться в гуртожитку. Тобто там от багато кімнатушок і один туалет, один там душ якийсь загальний на це все. І тобто, ну, це взагалі неприродньо. Ну, тобто це взагалі це протиприродньо, навіть можна сказати. Ну, люди так погоджуються на таке життя, скупчення там десь, треба вчитися, система так придумала такі правила, такий сценарій придумала розвитку цього життя людини в клітці, де за неї ніби все передбачено. Ну, насправді клітка просто є клітка. І ось, а є родове помістя. Родове помістя, це, зразу кажу, що це земельна ділянка, там більше гектару землі, де людина має можливість посадити свій сад, ліс, або доглядати за садом, лісом, які посадили попередники її, предки її. Сад, ліс, там озеро викупати своє власне, потім хатина своя, там лазня, баня, потім якісь там качелі, там, ну, альтанки, там, ну, все для відпочинку, для краси, клумби, квіти, трави, город свій має там. Тобто вона там все вирощується, кущі різні, ягоди, горіхи. Тобто багато всього вона може насадити, бо на 10 сотках важко це все забезпечити себе. І от, а на гектарі і більше там можна, звичайно, вже от мати так. Наші предки колись так жили, на хуторах, кажу, хто ще знає про хутори, то там так було. Тобто там було землі і по 2 гектари, і по гектару, і більше було, мали, і більше за 2 гектари люди мали.
щоб ще мати свою деревину свою, свій ліс, свої дрова, тобто, щоб не купляти десь, не ходити десь. От, і гриби свої ростуть вже з часом, там, коли ти маєш ліс свій, там вони ростуть тебе. Тобто ти, по суті, самодостатня людина. Можеш завести собі своїх якихось тварин, які тобі будуть допомагати в господарстві, там, кури будуть яйця нести, там, коні будуть допомагати тобі працювати, там, щось, там, землю розпушувати, там, чи щось привезти тобі треба на ті ж дрова. Ну, там, тобто, ну, багато всього, кіт, там, собака, що тобі там потрібно для життя. Вони тобі допомагають. От. Це природнє середовище для існування, для життя людини. Розумієте, природнє середовище, це не клітка. Це людина завжди на природі. Ну тепер, коли ми говоримо про родові помістя, коли ідея родових помістів вийшла знову, люди згадали її багато. Ну, насправді не багато їх згадали. Мало хто це зрозумів, бо ну, сподівалися, в моїй уяві, я коли це прочитав, я думав, що зараз людям всім розкажеш, люди всі підуть там в родові помістя жити. Ну так не сталося. Пішли жити пішли жити трошки спочатку нормально так, а потім багато всі здалися, поверталися назад, не витримали. Чому? Питання виникає. Тому що я коли відкривав клітку, от я пам'ятаєте про клітку розказав, папушки жили. Коли папушка живе в клітці, вона постійно в неї якби вже психіка так сформована, зажата в цю клітку, просто ці обмеження, що вона знає, що вона може долетіти тільки сюди, вона може стрибнути з цього патичка на цей патичок. З цього патичка на цей. Тут кормушка є, тут є туалет, вниз вона какає, тут за неї приберуть, витягнуть, то поміняють, і отак от папушка живе. Коли відкрити клітку папушці, наприклад, тут винести її в ліс і відкрити клітку папушці. Папушка не розуміє, що її клітка, вона ти її випускаєш на волю, вона починає летіти, в неї є цей інстинкт летіти, знаєте, от, закладений Богом, природою. І вона летить, але вона губиться, вона не розуміє, що з нею робиться. Такого не було раніше, розумієте? Вона там 10 років жила в клітці, з самого мали, ну, її привезли там звідки, з Африки чи звідки. І вона взагалі з народження в клітці живе, там її покоління, може, в клітці живуть. І вона оце летить, вона розгублюється, і вона там не знає, що з нею робиться, ну, знесилюється, паде, там її з'їдає хтось і все, і вона пропадає. Тобто, коли почати думати, чому так відбувається, чому так важко людям жити в родовому помісті, прилаштуватися після міста, після різних оцих кліток своїх, то, звичайно, це очевидно стає. Психіка не готова. Фізичне тіло не готове. Душа до таких чуттєвих рівнів, до такої глибини не готова. Тобто в родових помістях витримують тільки самі сильні люди. Самі упороті, можна їх назвати. Як, ну, вибачте, але це комплімент. Самі такі затяті, які там просто вони розуміють, що от там їм важко періоди, ну, потім з часом, звичайно, стає легше. Але в загальному їм деколи так буває важко, що просто капець, але вони розуміють, що там треба копати, що там от скарб є, розумієте? Ну, якби, от ти все рівно виграєш по-любому в кінці, і це люди затято це роблять. Багато хто навіть просто залишає земне життя, але з вірою в родове помістя не витримує, але все рівно в це вірить. Тобто навіть так відбуваються такі сценарії. Але суть того, що психіка після клітки не готова. Психіку треба підготувати. Тому, якби там говорилось про плавний перехід, Анастасія розказувала про плавний перехід. Плавний перехід дуже добре. Але для деяких людей він просто не підходить. Бо якщо дехто плавно переходить, і може все життя не перейти. Тобто він настільки оце думає, вагається, це треба стати і робити. Ну, тобто, якби, виходить, такий, знаєте, теж перекос. Шов в радикалізм, шов у цей очікування. Звичайно, золота середина найкраща. Ну хто нас вчив в тій золотій середині? От скажіть, чесно. Хто нас вчив в тій мірі? Якщо ми всі, ну майже всі діти клітки. Є діти з села, але село це теж така клітка, створена штучно системою. Таке, як ми зараз розуміємо. Не таке село, як колись було. Так були родові помістя всюди, і села були великі, там було все краса, були проходи, було все зроблено гарно. Ніхто нікого не нервував, всі жили в достатку, ніхто нікому не заздрив, бо всі все мали. Це не то, що там один сусід там має хату трьохповерхову, а другий там в маленькій хаті перебувається. Ну, це будувала совєтська власть. Та, ці більшовики це будували в нас тут. Робили страшні речі. Ну, взагалі ці експерименти всі проводили, щоб поступово людську психіку звузити в клітку. Це не зразу так відбувалося. Люди не зразу там за помістя простору і перейшли в клітку. Вони спочатку засунули себе в клітку духовну, тобто де через обмеження, що вони чогось не можуть, що є якісь там вибрані духовні лідери, якісь там, ну, там пророки, якісь там Ісус, там ще там Магомед, там чи хто там Будда. Тобто є якісь такі, тобто їх швидко під цього підвели, що вони там ніби не можуть бути богоподібними, так як оці окремі якісь люди особливі. Це теж такий обман, ми вже про це частково говорили.
І людина духовно себе зажала, а потім поступово вона почала страждати через це, і вона почала матеріально себе все утискати. Матеріальний світ, ніби нам вчили, матеріальний світ це все бренно. Я використовую старі слова, вони не російські, вони руські, зовсім велика різниця. Ну, я їх вживаю. Тобто бренне все, земне життя це пекло, ми от помремо і підемо в рай, оці всі розмови про те, що земне життя, ну, в індусів там воно там. Типа це все ілюзія, от медитація на тебе підтягує до справжнього Бога, живий світ це просто ілюзія, це санскара, ти тут перероджуєшся, мучишся, страждаєш. Тобто цих образів було створено дуже багато, вони були всі духовні, їхні різні релігії несли на Русь ведичну, на територію нашої України, вони оце несли і оце все проповідували. І поступово людство, коли засинало, ми вже про це говорили, чому засинало, вирішили там пройти цей шлях, і ми якби почали себе обмежувати і матеріально. Тобто ми, нащо мені то-то, то-то, якщо там в тій клітці мені там в супермаркет привезуть, там, а я якусь буду ходити на якусь роботу одну, наприклад, вузькопрофільна робота, знаєте, що раніше ще, коли з нашого краю наші робочі руки заїжджали в європейські країни, та й дотепер ще теж в мене, то там всі дивуються, як наші люди стільки всього багато вміють робити. Тобто, вроді одна людина, вона може і машину щось поремонтувати, щось там шарить, і зробити якийсь ремонт, і покопати, і посадити. Тобто вона дуже багато всього вміє зробити. Там, і поремонтувати щось, і щось халабудити, і зготувати їсти. Тобто, якби, людина широко розвинута ще, тепер ще рахується навіть. Порівняно з тими європейськими країнами, чи там, наприклад, китайцями. Я просто там не був, я так потім зрозумів, що, може ви мене доповните, я по тих, що от відео, все, що робиться, як заводська оця фабрика якась, де людина стає і цілий день там точить якісь штучки. Ну там, я знаю, якісь там кришечки робить, або закручують, жінка якась там цілий день шиє там. Вона більше нічого не робить, тільки шиє там. Чоловік, який там цілий день тільки крутить якісь гайки, або тільки колеса міняє там, чи що там він там робить. Тобто якусь одну роботу він тільки постійно робить. І на іншу роботу вже все. В нього мозги поступово відключаються від того, йому це вже стає нецікаво, і він основне тільки крутить колеса, або тільки ті корочки якісь закручує на щось, чи там шиє, там строчить якусь там одну смужку. Тобто це вже, по суті, як робот. Людина-робот. От. А всесторонньо розвинута людина, родове помістя, дає оцю можливість бути всесторонньо розвинутим. Тобто оця клітка, вона просто не має цих меж, границь немає. Людині в родовому помісті, мужчині, жінці треба навчитися знову робити дуже багато всього. Тобто це треба навчитися косити, сапати, копати, садити, зрозуміти природу рослин, зрозуміти, як доглядати, потім дрова забезпечити, теплом, будівництво, як життя, потім навчання дітей, що робити на природі, що зробити з цією свободою, коли ти вирвався з клітки, і тебе постійно там було все за тебе, все придумано системою, і куди ти маєш йти, що ти маєш казати, де ти маєш стати, де ти в черзі маєш постояти, щоб отримати там той свій пайок, той борщівний кошечок і зварити собі вдома борщу. А тут ні, тут ти сам маєш це все робити, пізнавати, розуміти. Можна наймати, звичайно, працівників, тобі все одно тоді прийдеться ходити на роботу, і по суті це та сама клітка, але вона трошки вже інакша, трошки відкритіша, але ти тоді повноту життя не зрозумієш, що ти сам це не будеш проживати. Тому в родовому помісті людина повністю починає, з цієї клітки, ця клітка в нас, розумієте, сидить в психології. Це сформовано, я вже це повторююсь, це сформовано вже поколіннями. Є такі люди, яких бабусі, прабабусі навіть жили в містах. Тобто це, що там було, наприклад, там за Польщі чи за Австрії, вони там зайшли, там сіли, були в селах створені такі умови, що там було вже дуже важко жити, і вони перейшли в міста, то ніби халява спочатку були, поступово перероджували, вже діти приходили, внуки, правнуки. І зараз покоління, які повністю живуть в кам'яних джунглях, вони взагалі не розуміють, що таке природа. Він не може там, наприклад, піти в туалет, просто там в лісі. Йому треба все одно унітаз. Він буде ходити, не буде шукати цей унітаз, і він не розуміє, як так просто присісти там і зробити цю потребу. Це просто для нього якийсь, просто злом психіки і все. Я таки знаю вже дітей, зараз дуже багато їх є таких діточок. Там з'їсти, не мити якусь полуницю, ягоду з землі. Тобто це якщо побачать якісь там мами, які там в клітках виросли, вони там зразу там, та що ти умреш там капець. І та дитина реально можна вже розлад шлунку отримати, бо в неї тіло привикло до цих митих, хімікованих цих всіх фруктів, всіх чимось оприсканих, опорськаних, і там вже в неї мікрофлора така слабка, що вона не може перетравити щось таке природнє, земне там. Ось. І от людина в родовому помісті виходить з цієї клітки поступово. Так само, деревце. Деревце ж можна в горщик посадити? От, наприклад, посадити ялинку в горщик і тримати в хаті. Можна? Можна. Я, наприклад, кедрами вирощую, наприклад, ти поставиш горщик, він там росте якийсь період. Якщо ти горщик не ставиш більший, то він більше не росте. От можуть бути 15-річні кедри, можуть бути такої висоти, сибірські, наприклад. Такої.
І більше він не росте, бо йому не дозволяє оцей горщик, і це середовище існування його, ця клітка його, цей горщик, це його клітка. І навколишні умови. Там дощ не паде, сонце світить десь на балкон чи куди там. Воно більше не росте. Розумієте? Корені слабкі, не мають де живитися, і воно каже так, ну ми будемо так. Отако. І будемо так от чекати, коли нас там пересадять в землю. А потім, що його пересадиш в землю, не факт, що воно там вже прийметься, бо воно адаптувалося до цих умов, про що я говорив, про тих папужок. Так само з людиною. Людина так само. Розумієте? То самісіньке. Людина жива, досконала істота, створіння, божественне, яке, якщо з клітки, це вже багато поколінь йшло, я це теж раніше не розумів, ну що ж там не йдуть всі помістя родові, чому там? Та не можуть вони піти. Це просто злам психіки, це буде крах, коротше. Це рік, там, два буде радісно, а потім буде дуже сумно. І це сумно. Наша сім'я ще періодом приходить до тепер. Реально, фізичне тіло не готове. По-перше, фізичне тіло сформоване в клітці, як воно створене, як воно там зачате, як воно виношене, там, кажу навіть про ту поповину відрізана зразу, там, всякі прививки, шмивки, там, всякі це слабкі, всі ці їжа, ця пластмасова, потім ця польська. Ми ще застали досить, ще село в нас було, там було ще досить хорошої їжі. А сучасні діти це просто суцільна Польща, Китай, там оці порошки, соя, лецитин, всяка фігня, мурня, пальмова олія. Організм адаптовується до того, бо дуже сильний механізм Бог подарував нам оце тіло. Воно таке настільки сильне, що ми просто не недооцінюємо його. Що навіть, я казав про матрицю, розказував, що там навіть адаптувалися до цих, до тюбіків, з тюбіків там п'єш якусь речовину, там, чи там глюкозу, фруктозу тобі капають, і ти там, все рівно, там можна по речовинах навіть розібрати фрукти, ті зелень, і людині впорскувати то. І вона буде все рівно жити, тіло її буде, наскільки воно сильне і потужне. І мудро адаптовуватись, але адаптація це не для того, щоб людина роздуплилася. Може, знаєте, Бог надіється, що людина згадає свою природу, і щоб вона зразу не вмирала, там коньки не відкидала, щоб вона все-таки постраждавши і зрозуміла, що щось не так. Що треба міняти спосіб життя і, коротше, з клітки виходити. Хай буде поступово. По-любому, поступово найкращий варіант. Це найкраще. Ти вийшов з клітки, походив там по живому світі, політав і вернувся в клітку. Бо тут затишніше, тут там їсти. Потім знову вилетів надовше. Знову вернувся в клітку, потім вилітив ще надовше. Але це, кажу, це шлях не для радикалів, бо я радикал по життю. Дуже шишок багато набито, хотілося б інакше, щось не може поміняти свою природу, в цьому втіленні вже не вийде, бо що, кажу, психіка так теж сформована. І от, хоча це з другого боку і перевага є. Одного боку недоліка, з другого боку перевага. Ось. І от родове помістя розкриває всі ці можливості людини. Воно розкриває можливості людини не тільки матеріальні, а воно розкриває можливості людини, я говорю, духовні, душевні. Тут реально людина починає, якщо ти розумієш, що таке родове помістя, що весь рід твій жив, ти навіть можеш з нуля почати складати, все рівно всі предки в землі є. Земля настільна планета є, вони передають знання, як гриби, знаєте. Так само ця інформація всіх поколінь, вона є в землі, бо все, що вмирає, воно там залишає свою інформацію. В нафті є, чому так терзають нафту, золото, всі ці речовини, оці сутності витягують назовні, тому що вони живляться цим теж, оцією енергією. Там дуже велика енергія знань, мудрості, оце в землі вона зберігається вся. Але вона потрібна насправді з землі для людині не треба було брати оце насильно. Людина може торкнутися руками до землі і відчути, що земля їй розкаже, що предки їй розкажуть. Їй присняться там предки минулі, які жили. Вона свої минулі життя згадає. Вона там зрозуміє зміст свого теперішнього втілення, для чого вона живе. Якщо вона зрозуміє зміст свого теперішнього втілення, вона з нього не зійде вже. Вона розуміє, що її призначення в цьому втіленні зробити оце-то чи це. А зазвичай люди в клітках живуть просто безсмислено, без сенсу. Там просто сценарій передбачений, як то казали, програма. Тюрма строгого режиму. І там ти там маєш піти в садочок, піти в школу, в інститут, навчитись рахувати, додавати, навчитись голову твій мають бити, що тобою мають керувати якісь царі, князі, фараони, хто там потім президенти. І ти маєш їм там вибирати їх ще, служити, давати данину, кланятись їм постійно, потім ще є якісь духовні над тобою, якісь істоти вищі за тебе, що ти ніхто, що ти грішний, що ти там такі, то тільки Ісус там святий в нас, тих тільки Магомед, і що ти там оскверняєш їх. Насправді ці люди були просто люди, вони просто показали нам шлях, як божественну суть людини. І вони кожному хотіли показати, та ви всі такі, не робіть з нас культ, не зробіть з нас якусь там щось таке неймовірне. Але коли вони помирали, то після з них робили культ спеціально, щоб знову показати, що це якісь особливі люди, а ми ніхто. А якщо ми ніхто, нами треба керувати. Якщо треба нами керувати, то нам будуть казати, що нам робити. А що нам робити, то кажуть нам зазвичай ті, хто це знає, хто живе в своїх родових помістях, родових маєтках, з роду в рід, хто має королівські династії,
І вони там, коротше, живуть в цих же помістях своїх, та в маєтках. У них там це з покоління в покоління, вони не ховають на цвинтарях своїх там, вони там мають свій окремий цвинтар родовий. Тобто в них стільки знань ведичних збережено, і тому вони нами керують. Бо ми це все втратили, ну вони нас обманули, коротше, вони собі це лишили, а ми піддалися на це все. Ну, коротше, всі винуваті. І ми на це піддавшись, ми забули про свою суть, свою природу, своє природне середовище існування, життя, тобто по своє родове помістя. Так, що ще ми там? Ну, про цей горщик, про деревце. Ага, я ще про деревце. Повертаюсь назад. Тобто деревце садимо ми з горщика садимо в землю. От я був колись прийшов тільки на землю жити, то ми там ялиночку з лісу повикопали, такі маленькі ялиночки, і посадили їх. То багато пропало, а одна тут така прийняла. Вона там, ну вона, коротше, в землі стояла 5 років, взагалі не росла. Ну взагалі не росла зовсім, розумієте? От вона просто собі там була отака. Я думав, що вже все, їй там вона там просто щось. Вона щось навіть було всихала, щось там під'їдала. Ну якось ми, коротше, віджила. І оце вже аж от 7-й рік. 7-й чи 8-й рік. Тобто вона вже така виросла в землі. Тобто вона вже видно, що укорінилася і почала рости сильно. Тобто вона вже така гарна, красива, така, знаєте, така ялиночка, така видно, що вже от укорінилася. То от це з горщика або з лісу, з таких умов, де їх дуже було багато, вони там середовище своє мали, вони так і так би там пропали, бо вони дуже густо насіваються, там виживають сильніше. А тут її взагалі пересадки середовища, їй важко. Ну так само ж з горщика пересаджувати щось. Коли ми пересаджуємо, треба дуже сильно доглядати. І воно там укорінюється. Залежно яке ще дерево. Деяке дерево може 2-3 роки укорінюватись, деякі там за рік укорінюються, на другий вже починають рости. Ну суть того, що людина укорінюється теж. Коли ви переходите на землю жити, ви починаєте укорінення це. З вас опадає вся брехня. З вас всі ці листочки, ця пишність, така краса, які ви там в системі були крутим, там, я не знаю, з грошима, там, які ви там були, там бізнес мали, там, і там все у вас було, за ці гроші ви купляли найкращу їжу. Якщо ви реально пішли на землю жити, і ви реально самі працюєте, не за гроші це робите. Це трошки інше, я кажу. Я за гроші, які роблять за гроші. Оті багаті, вони там наймають рабів, раби все рівно в них працюють, там садівники є, всі люди там то роблять, а вони, по суті, тільки, але це вони відключені від божественного світу, бо на них інші люди працюють, і ці інші люди не можуть з любов'ю настільки робити тій людині, як сама людина собі зробить. Ми ще до цього дійдемо. Так. І оця людина укорінюється. Укорінюється вона там скільки років? 8 років, 7 років, комусь 10 років треба, залежно яка психіка. І не кожен укоріниться. Так як дерева можуть засохнути, можуть просто пропасти. Настільки вже процес неповоротній, безповоротній, що людина просто психічно не витримує цього. Це треба розуміти навіть тим творцям родових поміст, які утримуються на землі, щоб оця гординя не зросла, і щоб не було, знаєте, у нас цього, що от всі там якісь слабаки, там таке, а воно таке пробивається. Що якби було добре, якби всі пішли. Не можуть всі піти. Це потрібно реально робити, складати програму переходу. Це плавний перехід, це адаптація, це психологічний підхід. Одиниці можуть отак перерубати мости, спалити мости за собою і піти в родові помістя. І це дуже великий біль, дуже велике багато помилок на цьому зроблено. Але помилки нас вчать. Зазвичай біль нас більше вчить, ніж удачі. Біль так деколи вчить, що дай дорогу. Ось. І коли вже людина укорінюється, оці всі шелуха оця спадає з людини, вся ця показна краса, показні оці гроші, оцей статус, це все, воно спадає. Бо коли ти працюєш на землі, ти вже менше маєш часу заробляти гроші, бо тобі треба і дров, і городину, і сад, і то все, і, ну, коротше, ти і з тим, і ще якісь треба там гроші, бо ми ще не привикли без грошей жити, не так просто зразу від них відмовитись, теж поступово це відбувається. І ти, коротше, просто поражаєшся, який це спектр роботи. Блін, і ти дивишся на себе деколи, який я інвалід, блін. І ти думаєш, минуле, коли згадуєш своїх дідусів, які ще там працювали на землі, вони що в колгоспі працювали, ти думаєш, ну, блін, це взагалі мужики були ульот. Це, блін, а тепер, ну, дивишся на це покоління, там, 3-4 покоління в бетонних людей, ну, вони взагалі нічого не можуть. Ну, взагалі, ну, навіть фізично там просто, ну, це... Ну, яке потомство нащадків створять такі люди? Ну, вони просто навіть не захочуть з часом створювати дітей, бо для них кожна дитина буде обузою. Це важко, це народжувати, виношувати. І самі такі ледве, то що треба вночі вставати, щось треба годувати, думати про дітей. Хто вже хоче ці сім'ї цих дітей зараз? От зараз це популярно чого? Це закономірно. Бо в клітках, якщо з природнього середовища істот забрати і в клітку запхати, вони там гірше розмножуються. Чому? Тому що немає цієї фізичної сили духу і душевної цієї такої розкриття цього, потенціалу жити живими почуттями.
Тому там кожен ніби живе для себе, отак, тусуємося, щось там поїв, воно там тебе затушило, потім. І постійно це все тримається на цих всяких енергетиках, бо інакше ти поки кави не вип'єш, то ти не встанеш, поки ти там водяри не заглушиш свою совість там, і оту душу, яка почне прокидатися, сказати, мужик, ти щось робив, бо капець. Ти заглушив водяру і випив, накурився там, і ти все сидиш такий, все думаєш, що ти доходиш. І все, відключився, і далі в клітці можеш жити. Ну, психіка, душа теж бореться за свободу. В людині є божественна, ми ж говорили про душу, божественна ця частинка, яка хоче свободи. Бог каже, ти так не можна жити. А ще тіло починає хворіти, каже, так не можна жити, щось міняй. Ну, але система придумала для цього лікарні, таблетки, коротше, щоб все заглушити, повідключати все людині. Все, що можна, і людина, коротше, така там вже в тій клітці сидить, типа, ну там все там. І там ще, потім вже остання клітка, це бетонна там плита зверху на тебе поставили, і куча таких плит, кубці всі зібрані. Коротше, цей цвинтар, де типу, якийсь непотріб викидають там біля кубків всіх. А в одному помісті так не було колись. Колись предки наші ховали вдома, в лісочку, в садочку. І це вони духовно і душевно що захищали простір любові. І всі люди так жили, не було це диковинкою якоюсь. Коли почались війни, всі ці завоювання, вся ця біліберда, то вже було багато мерців, там, ну, побивали один одного, і треба вже щось, куди ти їх будеш ховати? Не хочеш себе ховати? І тоді вже почали утворюватися ці кладовища. А поступово так ці кладовища утворились, люди від землі відійшли, від свого родового помістя, і втратили оцей зв'язок з розумінням того, чому почало це страшно ставати, бо люди живуть бездушевно, бездушно, закриті, вони не розуміють цільної картинки світобудови, їм це стало страшно, і краще мерців десь туди викинути. Коротше, там приходити, це дуже страшні речі, насправді. Окультні страшні речі. Я просто говорю з усмішкою, але насправді там така дніще таке. І потім ми перевтілюємося, народжуємося в іншому житті, і тому ми себе не пам'ятаємо. Бо наше тіло десь там сховано, дух десь порозгублюваний по різних містах, де ми вчились, навчались, подорожували, ходили, шукали себе. І також життя, оце санскара дійсно створилось, коли люди пішли з родових помість, почало створюватись колесо санскари. Тобто люди просто думають, що колесо санскари це взагалі життя, все земне. Насправді це не так. Колесо санскари – це коли людина втрачає зв'язок своєю душею, своїми минулими життями. Вона не розуміє цільної будови оцієї єдності, матерії, духу і душі. Вона не розуміє цього. І вона розгублює себе протягом життя, працюючи на якихось дебільних роботах, витрачаючи своє життя просто за гроші, продаючи все, що можна, сім'ю, дітей, свою свободу, волю. І вона потім помирає, перенароджується, бо вічна душа, вона насправді все вічно перероджується і приходить на землю, вона не може себе згадати. Вона знову, а їй знову вже готовий догмат. Ти там смертний, живеш раз в житті, хто не курить і не п'є, той здоровеньким помре. Типу, давай, бухай, кури, вір всяких там казочки, що ти там колись там хтось тебе спасе. Не згадуй своє життя. Якщо ти щось там, дитина тобі щось розкаже, то треба її закрити, бо вона не говорить якісь казочки. Насправді діти ще пам'ятають, можуть ще пам'ятати минулі своє життя, там якісь спогади. Але треба уважним бути і дивитися до цього. І ми, типу, в цю санскару попадаємо і знову живемо, як балбеси якісь, виконуємо якусь рабську роботу. Ті, хто загнав нас в санскару, вони це знали. Тобто, такі є сили певні, які це знають, що їм були потрібні раби вічні. Так батарейка розрядилася, вмерла, знову перенародилася знову. Так, і ти на завод постійно це ходиш, шуруєш, а вони там будують свою цю піраміду управління всім людством. Насправді вони повні дураки, в них там нічого не вийде, вони самі себе гроблять, свою душу взагалі закрили від Бога, віддалились настільки, що там вже не догребеш до Бога. Але навіть практично психікою це можна робити. Навіть бездушно це можна згадувати своє минулі життя, а можна душевно згадувати. На землі душа це згадує. Якщо ви дійсно з душею йдете до землі, з любов'ю, то душа вам почне відкривати ці ваші минулі втілення. І комусь доказувати це взагалі неможливо, бо це, кажу, що ти будеш доказувати, якщо це твоя пам'ять родова. Ти просто це знаєш, відаєш це. І оце родове помістя дає. І це теж треба бути ще готовим до цього. Може такі минулі життя показати. Вони теж поступово, я вже говорив, це поступово розкривається вся ця інформація. Ти починаєш розуміти весь літопис людського роду. Поступово ти через всіх предків можеш з'єднатися з своїм батьком-творцем напряму, без посередників, через свою душу, він тут в тебе живе. І ти через всіх покоління, через зв'язок з землею, ти приходиш до нього. Бо без землі дуже важко зайти до істинного Бога, бо земля, кажу, вона ховає всіх предків там. Тобто там уся інформація в ній криється. Всі оці, кажу, майже багато ресурсів, це по суті минуле землі. І те минуле землі земля віддає людям, які настільки віддає, настільки вони готові це прийняти. І що потім ще десь не схибити, таке. Більше не дадуть, ніж треба. Так, родове помістя. Клітка, це вже я розказав. Родове помістя – це велика сила.
Тому, ну, якби, типу, багатьом силам сказати, що зараз воно мішає, то вже, напевно, не дуже чимось здивуєш, бо ну, кому потрібні свобідні люди. Але з другого боку, ці вже сили подивилися на людей, що людям вже, що то вже і не загрожують родові помістя. Хоча, може, вже вони і хотіли, щоб родові помістя розквітнули, я так зрозумів. Але люди вже настільки прикладу цієї клітки, до цієї системи, що просто немає інструменту, як куди ними повести. І виходить крайність. Виходить, що одна якась частина цивілізації лишається, повертається до першоджерела, а інша просто, ну, просто добиває себе остаточно. Ну, просто знищує там все. І от що буде, як чи ці не знищать цей рай, який ті створюють, чи ці все-таки цим раєм земним поведуть тих і покажуть все такий приклад, і якось людство роздуплиться, то, звичайно, залежить від кожного з нас. От від мене що залежить, я то і розказую. Що там, ну що можу, то розказую. Щось достукується до вас, достукується. Не достукується, то не достукується. Це ж казки. Ну що в них вірити, правда? Так що... Життя вічне. І в родовому помісті ти його починаєш розуміти. Без родового помістя, ну і без родового помістя родина розвалюється. Приречено людство втратити родину. Ну це по-любому. Навіть от, нема де зібратися, немає цього середовища, де ті яблука, дерева, які ти садив своїм дідусем, батьком, прадідусем, які садив для тебе прапредки далекі, для тебе садили, і ти, коли торкаєшся до цих дерев, ти теж згадуєш їх там. Ти автоматично дотикаєшся до їхніх думок. Оцей прадідусь там хотів, щоб тут дуб ріс, а цей хотів там озеро, а цей таку дідусь хату тобі побудував, ти її цінуєш, там просто доглядаєш за нею. Ми зараз якби з мінусу йдемо чорного. Якщо ми вертаємося до... Ну, хто ще має, там в селах, може, гектар, може, там з часом получиться теж, звичайно. Але ну, це ми з мінусу чорного йдемо, знаєте, з пекла повертаємося в рай, оцей земний. В земний рай. Не в небесний, а в земний рай. Бо земний рай з небесним пов'язані. Рай має бути там і тут, тобто вони взаємопов'язані. І коли ми повертаємося сюди, то от ці всі живі, так було. Ми віддали повністю силу предків, жили родами, з роду в рід жили на тій землі. Молоді, якщо вже не вміщалися, вони брали свій простір любові, створили, своє родове помістя, закладали десь поруч, недалеко. Тобто. І так жили, село утворювали стілі, це були родини, це були всі родичі, і вони друг дружку допомагали. Ну, чому вони вже перестали допомагати, це ми поговоримо вже, коли буде тема у нас про Мамону. Поговоримо про це, чому так все, ну, невигідно це було певним силам, бо знали, коли є родовий уклад, коли велика родина, неможливо завоювати такий народ. Там просто ніхто не підкупиться, бо розуміє, що як я продам своїх рідних, ну, тобто це, значить, продам своїх рідних, продам свою душу, продам своє майбутнє, значить, я буду теж страждати. І наші предки дуже довго трималися. Просто на Русі, Україні, там дуже довго трималися, щоб це не піддатися. Ну, піддалися. Піддалися. І от маємо тепер результат такий, як маємо, що навколо відбувається. Ми забули, кого ми роду, хто ми є. Нас літопис ведичної Русі стертий майже, тобто все заховано, приховано, знищено, спалено, винесено, продано, десь там ховається в якихось там їхніх тих схронах, де вони там то бережуть для себе ті знання. Але знання вони відкриваються, коли чисті помисли. І якщо немає чистих помислів, то знання відкриваються тільки так, як сухі знання для влади, для користування їх можна використовувати, звичайно, так як вони роблять, але це не є пізнання Бога, пізнання землі, пізнання суті вічності людини. Це тільки чисті помисли мають бути. Наші предки віддали це, жили так, і жили і не то жили. І всі жили в радості, любові, достатку, здоров'ї. Хворі не було бандитизму, не було... Ну, то про ведичний образ життя ми ще поговоримо з вами, там просто, ну, але він починається з родового помістя. З родового помістя образ ведичного життя ми не можемо розказати. Бо всі жили в своїх родових помістях, казкових, райських садах. Оцей рай, втрачений рай, звідки там Бог Адам і Єву вигнав ніби, насправді він їх не виганяв, вони самі звідти пішли. То ось це є той втрачений рай, про який ми тужимо, який ми шукаємо, а де це щастя. Знаєте, як от ти сидиш і згадуєш, як в дитинстві було гарно, тато з мамою піклувались про тебе, ти собі там бігав, грався, ти не думав, звідки взяти ці гроші, заплатити за то, заплатити за сьо, і ти як білка котишся, що там діти щось там похворіють, бо якийсь там вірусняк новий, ще ж ти постійно це переживаєш, страждаєш. А що буде завтра, там якась війнушка, трататушка, якісь екологічні лиха, ну, коротше, все це, що ми накрутили, намутили тут на землі святій. І, ну, який то може? А ти згадуєш дитинство, боже, як то було гарно. Це примітивний спогад, як було гарно, коли ми там були, в ведичній Русі, коли ми жили на святій чистій землі, де джерела всюди били, де вода всюди була, можна було сьорбати, дощ падав, ти пив ту воду.
де плоди, бактерії такі були живильні на цьому, що ти з'їдав одне яблуко, одну полуницю, ти наїдався. Ти не то, що ти зараз то їш і їш, пхаєш в себе, пхаєш і не розумієш, блін, ну де... Коли ти цю ситість почуєш? Хіба вже коли напхався, так вже чуєш, що там в животі нема коли, о, все, вже не можу їсти. То не так було. Ти з'їдав одну ягоду. І ти мав таку силу від неї, що просто ульот. Ти, кажу, були люди по зорях, люди читали зорі, люди без калькуляторів жили. Супер, кожна думка в творчість, майстерність, всюди все розвивалося, все благоухало. Я вже входжу в ведичний образ життя Русі, України. Ну, народ. Так, про тебе помістя ми поговорили, можна дуже багато про нього говорити просто. Ну це просто, от ти з клітки виходиш, це, що то, я зараз розказую, розумієте, якусь мікрочастинку тільки цього, бо я ж тільки теж вийшов, я ще клітка, в мене психіка, що в клітці багато чому живе. Тіло фізичне, кажу, треба переродитися, вже буде там на пару життів, ще, там, щоб оце знову здобути, цю повернути силу, цю повністю фізично, щоб там коротше, розумієте, там думкою, коротше, рухати всім. Воно тільки повертається зараз. Але повертається. На землі воно повертається. Деколи так відчуєш таку силіщу, що сам просто з думки все матеріалізовується. А потім якийсь знову упадок. Клітка оця повертається і ай, що я можу, я це зможу. Ну я не знаю, чи у вас такого може вже нема. У мене таке ще є. Тому я щиро відкрито вам це говорю. Тому, звичайно, я все рівно буду радити всім людям, шукайте землю, народ. Клітку маєте, вже там, я ж кажу, не кидайте цю клітку зразу, бо я там, не кидайте клітку, можна поступово. Знайдіть собі дачу, не треба гектари. Гектар для багатьох це буде ще злом. Там, знайдіть собі за хоч 5 соток якусь дачку, знайдіть собі село батьківське, приїжджайте туди, той сад, погоріть з тою яблуню, яку там дідусь посадив, щось там попідчищайте, попробуйте руками порухати. Ну, знаєте, вийдіть за межі цієї клітки, хоч трошки, і у вас почне трошки щось мінятися. Немає у вас того, хоч на подвір'я, виходіть частіше гуляти на двір, там, не знаю, садіть якісь дерева в дворик у себе там біля тих. Я таким шляхом перейшов з сім'єю, там садили дерева десь там в дворі, серед тих будинків, там діти потім їх ламали, медалі садили. Ну таке, досвід такий великий. Сміття там збирав, щоб землю відчути, що то таке. Тобто робіть щось в русі до землі, в напрямок до землі. Тобто повертайтесь до свого першоджерела, до Бога в собі. Ну, ви не знайдете Бога десь за межами себе, розумієте? Ви знайдете його в собі, цю силу його в собі треба знайти. Треба зараз час настає кожному стати тим Ісусом, тим Магомедом, тим Буддою, розумієте? Крішною, тобто знайти оцю силу божественну в собі. Не десь інакше, а в собі. А в собі це вона шукається на природі, бо природа лишилась ісконно божественною. Тобто її люди потерзали, але все рівно, дерева, дивіться, земля, вона все рівно родить, там все рівно тече вода. Тобто все рівно суть її лишилася незламною. Хоча забруднили її, але там першоджерело є. Тому нас так тягне на природу всіх. Після тих офісних робіт і за рахунок грошей ми це здобуваємо там, на якихось 2 тижні радості на цілий рік. Аж можна поступово зробити такий рай на ціле життя. І не тільки для себе, а для навколишнього, для цілої держави, для цілої України, потім для цілої Русі, потім для цілої землі. І матуся земля зцілиться, і все буде в райських помістях, і ми знову відкриємо свої божественні можливості. Нам не треба буде ці смердючі машини, щоб їздити. Ми будемо телепортуватися, будемо там думкою будемо спілкуватися, нам не треба ці телефони, гаджети, оце все. Навіщо? У нас будуть свята, праздники, обряди любові. Ну, буде, коротше, таке, що, бо ми будемо їсти найкращу їжу. Ми будемо жити в своєму середовищі, природньому середовищі існування людини в родовому помісті. Благодарую вас за те, що послухали. До нових зустрічей. Бувайте здорові!